Сьогодні ми маємо такий фундаментальний рекорд, але я прошу не плутати дві номінації. Ми представляємо сьогодні найдовше дитяче волосся. Олена Курзенюк від 15 років, 11 місяців. Я хочу, щоб Віталій Зорин приступив до практичної роботи. Когда родители слышат, что мы используем метод скальпа для измерения детских волос в том числе, многие бросают трубку, но ничего страшного в этом нет. Это распространенная практика измерения волос среди модельных агентств в том числе. То есть от линии лобовой начала роста волос до самой последней, до самой крайней длинной пряди. Приложить еще раз ноги и максимально сильно держу, чтобы он не шел. Юрий, поехали. Я уже поехал. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, витамины пила? Осторожно, ребят. Самому длинному? Не-не-не, давайте все-таки это самое. Да. Длина волос 2 метра 35 сантиметров. Новый детский рекорд Украины. Лич, поздравляем. Спасибо. Даже не знаю, что пожелать, наверное, новых взрослых рекордов. Спасибо большое, обязательно. Волосы не замерзли? Это очень приятно. А ти взагалі жодного разу не обрізала волосся? Ніколи. А як тобі вдається з ними? Легко, я звикла з роками, мама мені допомагає, тому дуже-дуже легко. А ти сама заплітаєш волосся? Коли сама, але зазвичай мама. А як часто ти його миєш? Один раз в тиждень. Чудово. А як, звертають на тебе увагу на вулиці, коли ти йдеш? Ні, в мене зараз завжди підвернуте волосся, тому немає якоїсь особливої уваги. Добре, чудово. А не плануєш обрізати? Ні, мені такого ніколи не хотілося і зараз не хочеться. І не знаю, можливо, колись прийде час, але поки не хочеться. А як прийшла ідея звернутися до гурту? Дуже багато оточуючих це казали, запропоновували. Один раз ми вирішили звернутися з мамою, і ось ми вже рекордсменки.